Крига на воді – небезпечне середовище для будь-якої непідготованої людини. Навіть рибалки мають знати правила поведінки на льоду, адже від цього залежить їхня безпека. Водолази Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з водолазами комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» відпрацювали 5 епізодів порятунку людини на льоду. Водолази ДСНС спільно з водолазами КП «Кременчук Аквасервіс» провели відпрацювання щодо порятунку людини на кризі. Було проведено 5 епізодів, під час яких людина провалювалася під лід. Відпрацювали різні способи порятунку. В першому випадку водолаз показав, як правильно самостійно вибиратися на лід, якщо ви провалилися під нього. Другий, третій та четвертий епізоди продемонстрували, як за допомогою різного рятувального спорядження можна прийти людині на допомогу. Підготовлені спеціалісти завжди прийдуть на допомогу. В арсеналі комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» є спеціальна техніка, завдяки якій було врятовано багато життів. На оружінні у нас аероглісер, патруль такий, як мотолодка «Южанка», автомобіль «Соболь» є. Ну, тобто, це як по воді. Глісер йде так і по піску, і по берегу, і по снігу. Везде його проходимість. Водолази служби порятунку також оснащені спеціальними засобами, які допомагають їм при порятунку людини. Існує такий підрозділ в Полтавській області, як водолазно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які ми задіяні для порятунку людей на водних об'єктах, як взимку, так і влітку. На даний час у нас знаходиться на озброєнні техніка, майно водолазне, є наявності човен та мотор човниковий. Нас задіюють в разі виникнення надзвичайної події та ситуації на воді. Водолази та рятувальники продемонстрували і роботу аероглісера – спеціального засобу, який використовують, якщо лід занадто тонкий. Рибалки також мають бути підготовлені, адже неуважність та нехтування правилами поводження на кризі може коштувати їм життя. Анатолій, водолаз аквасервісу, розповів про головні правила безпеки на льоду. Якщо ви йдете на рибалку, при собі мати якусь вірьовочку, або ремень, швидко доступний, щоб ви могли швидко зняти, бросити чоловіку, якого позвали на допомогу, щоб вас мог витащити. Так же і ви, якщо хтось провалився, ви хочете оказати допомогу, ні в коєму випадку не підходити близько, чоловіка успокаювати, якщо чоловік провалився, спокойствие, никакой паники, потому что если будет паника, будет летальный исход. Желательно, конечно, чтобы ходить на рыбалку в паре, не самому, потому что это очень опасно. Если в паре идете, значит между собой минимум 2 метра расстояния. То есть если один провалился, второй обязательно быстренько пришел на помощь, оказал ему помощь. Рятувальники вкотре звертаються до кременчужан. Лід – це не місце для прогулянок, особливо для дітей. ДСНС продовжує закликати громадян бути обережними під час виходу на лід. Це стосується рибалок. Нагадуємо не забувати про правила безпеки. І звертаємося до батьків, щоб розповідали діткам, що лід – це не місце для прогулянок. І без дозволу батьків виходити на лід категорично заборонено. Дар'я Якимець, Олег Заєць, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.